Сьогодні відзначаємо День захисників і захисниць України. Це свято кожного, хто обороняє нашу батьківщину. Це день наших героїв у формі Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки, Держприкордонслужби, поліцейських чи рятувальників. Тих, хто воює зі зброєю в руках, у білих халатах, чи допомагаючи із забезпеченням, відновлюючи енергетику, чи навчаючи наших дітей. Напроти нас ворог, підступний, який вбиває, і тих, хто зі зброєю, і тих, хто її не має. У ворога є мета – знищити нас і нашу державу. Але я впевнений, йому це не вдасться. І всі ми доводимо це щодня, на кожному клаптику нашої землі, знищуючи противника. Захисник та захисниця – це не просто слова. Це важка робота щохвилини, щогодини, щодня. Для перемоги. Це боротьба, біль, кров і сльози. Заради майбутнього. І це рідна земля, що дає силу, лікує та захищає. Це плече побратима і посестри. І головне, це ви, надлюди, які тримають нашу землю, небо та море. Всі ті, хто відчуває свою силу, щиро радіє перемогам і схиляє голову перед тими, хто на щиті. Хай береже вас Бог і покров Святої Богородиці. Дякую тобі, кожен захиснику і кожна захисниця.